Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора покупала свою капустку, так як у нас знову було багато білокрилки. І моя капустка вже в'яжеться цвітна. Обробляти її ядом не можна. Я хочу її їсти. Їсти хочу чистою. Діти мої будуть її вживати, тож я вирішила її помити. Проводила такий експеримент я вперше, через те, що в мене вода дуже далеко. Живемо ми в селі, город у нас аж на самому низу, шланги такої у нас довгої немає, щоб аж сюди поливати. Тому ми капусту внизу і садимо, тому що тут більш вологіше, щоб вона не поливалась. Ну от і подивіться результат того, що я вчора її покупала. Ось ці листочки всі були влиті просто білокрилкою. Її майже немає. Трошки, звісно, якась десь є. Але ось так, дивіться, скільки її змито. Оце все, це приліплено. І під кущами. Зараз покажу вам, ось тут гарно видно. Дивіться, скільки її під кущами. Якщо ви, звісно, будете зливати із шланги спеціальним, може, в кого є пістолетом, це взагалі класно, але якщо просто, теж класно, там великий напор. Але в мене гарний обрискувач на 2 розпилітеля, і теж воно непогано бризкало. Так що, результат є. Мені сподобалося, ніж обробляти її аби яким ядом, який дає майже нульовий ефект. Краще обробляти просто водою, навіть із обрискувача. Я додавала мило господарське і обрискувала, просто змивала її. Мені результат сподобався. Допоможе він ненадовго, звісно, але все одно це набагато краще.